На конфлікті в Донбасі 30% – це терористи, а 70% – це все ж таки регулярна російська армія. І тому дуже легко відслідкувати регулярну російську армію, тому що це певний набір техніки, певний порядок, ну і певні навіть певна бронетехніка, там автомобільна техніка. З космосу це відслідковується дуже легко. І тільки після підтвердження того, що ці угруповання відійшли, ми можемо говорити про те, що ми повинні відвести також, тому що в мене є один яскравий, сумний приклад. Після підписання Мінських домовленостей 1 полк Дніпро втратив 6 чоловік. Якраз у безпосередніх боях з російською армією. Не з терористами, а з російською армією. По-перше, це інженерна війна. Ми повинні закопатися, ми повинні оточити і перекрити всі канали сполучення між Великою Україною і окупованими територіями. Це перше. Нарощувати сили для того, щоб вийти на кордони з Російською Федерацією. Це друге. І третє, готувати армію до тих боїв, які нам прийдеться вести. Це питання часу, тому що ми не є агресором. Ми захищаємо свою землю.